Київський музей «Сновий дінь» відкриває виставку, присвячену генію минулого століття Сергію Параджанову, та дає власну інтерпретацію творчості маестро. Подробиці далі у сюжеті. Легендарному режисеру та автору культового українського кіно «Тіні забутих предків» цього року виповнюється 90 років. На честь річниці Київський музей «Сновий дінь» організував виставку-колаж під назвою «Параджанов. Сновидіння 21 століття». Більшість експонатів створив відомий фотограф Юрій Мечетов. Сергій Параджанов був його другом, вчителем, про якого він ще в 2009 році написав книгу-фотоальбом «Сергій Параджанов. Хроніка діалогу». Концепция этой выставки заключается в том, чтобы донести до зрителя, что, в принципе, сама фантазия человека о себе гораздо больше, чем его биографичность. Проект очень многогранный, то есть с разных сторон на него можно смотреть. Готували виставку 2 місяці. Підтримати презентацію прийшли відомі кінокритики, актори, друзі та навіть дружина Сергія Параджанова. Цінність большая вот этих работ состоит в том, что ну, они воссоздают вот дом, обиталище, гніздо параджановське. Відвідувачі експозиції зможуть побачити фотографії з подорожей по Україні, знімальні майданчики, переглянути фільми, які присвячені життю та творчості митця. Этот центр бассейн, центр двора, в котором жил Параджанов. Мы его наполнили его цитатами и словами, и можно вот поиграть такую якобы предсказательную игру. Взять удочку и поймать какую-то цитату. Возможно, она что-то подскажет, какое-то напутственное слово даст. Выставка триватиме до 16 березня. Ольга Коломоєць, Іван Мотриченко, телеканал 112 Україна.